Вітаю, новини на Суспільному. У студії працюю я, Наталка Гордус. Останнього свідка в одній зі справ про розгін сумського Євромайдану заслухають 14 січня наступного року. Засідання мали провести сьогодні, втім до суду надійшло клопотання від захисника обвинувачених про перенесення слухання, бо адвокат у відпустці. За черговістю, яку обрали для цієї справи, після допиту останнього свідка допитуватимуть обвинувачених, їх двоє, потім останнє слово і вирок суду. Мова йде про події січня 2014 року. Тоді міліція розігнала сумський Євромайдан, учасники якого зайшли до обласної ради. 13 людям інкримінували захоплення адмінбудівлі. Усього у судах щодо подій на сумському Євромайдані зараз 7 справ. По одній слухають у Полтаві та Харкові, 2 в Білопіллі та 3 у Лебедині. Загалом на лаві обвинувачених 16 людей, у тому числі 2 суддів, екс-прокурор області, екс-начальник міліції області, екс-слідчі міліції та колишні 2 прокурори. Обласної інфекційної лікарні більше не буде. Тиждень тому депутати обласної ради вирішили ліквідувати її як юридичну особу, а колектив і майно передати обласному шкірно-венерологічному диспансеру. За словами Ірини Троцької, обласна інфекційна лікарня була однією з найменших в області, мала 100 ліжок. Ми існували за рахунок субвенції, але сьогодні гроші йдуть за пацієнтом. І основна оплата нашої медичної допомоги буде здійснюватися за рахунок Національної служби здоров'я України шляхом такої форми, коли гроші йдуть за хворим. Для мешканців нашого міста, нашої області, практично стосовно інфекційної служби нічого не змінюється. Я сподіваюся, зміниться на краще, бо в іншому закладі є тут теж достатньо матеріально-технічної спроможності. Ми посилимо нашу матеріально-технічну базу. Це негальна потреба часу. Значно покращаться умови перебування і надання медичної допомоги шкірвен хворим. Хворі дерматологічного профілю знаходяться в непристосованих приміщеннях, і ті кошти, які виділялись, вони поліпшили умови перебування, але заклад не є сучасний. З нового року хворі дерматологічного профілю будуть проходити курс лікування вже в сучасному закладу на базі інфекційної лікарні. Клінічний перебіг шкірних та інфекційних хвороб супроводжується проявами як на шкірі, так і на сузливових. Це потребує сумісних зусиль фахівців, як дерматологів, так і інфекціоністів. Заходи, які потрібно вживати, профілактичні, протидимічні, вони також нічим не відрізняються. Об'єднання двох цих закладів допоможе більш ефективно використовувати наявне обладнання. Цей матеріал зараз готується до ефіру. Більше про об'єднання двох лікарень розкажемо у випуску о 19-й годині. Додам, що з запитаннями, чия це була ідея об'єднати дві лікарні, який економічний результат очікують від цього рішення та яке фінансування передбачають новому центру до того, як він почне отримувати гроші від Національної служби здоров'я, ми звернулися до очільниці управління охорони здоров'я Надії Лисенко. Вона з нами говорити не схотіла. Заступник голови обласної державної адміністрації Іван Боршуш через прес-службу передав – відмовляється від коментарів без пояснення причин. Книгу «Пішки навколо моря» презентував учора у Сумах чернігівський мандрівник і письменник Олександр Волощук. Презентація відбулася у бібліотеці імені Тараса Шевченка. Прийшло за 30 людей. Історія трапилася, здесь нічого не трапилося. Половина книги присвячена моїй пішій мандрівці навколо Чорного моря, яку я здійснив 3 роки тому. Але тільки половина, тому що інша частина книги – це інші мандрівки. Це мандрівки європейськими країнами – Польща, Франція, Італія, Данія, Люксембург. Також психологічне дослідження філософія автостопу, інші цікаві речі. Це 9-та книга автора, до Сум Олександр Волощук приїздить не вперше. А я знаю, на машині так.
Сашко їхав через Суми і зайшов випадково в бібліотеку, щось запитати. І тут йому сказали, що в нас є такий клуб. Ну, дали, звичайно, мої реквізити. Ми зв'язалися і з того часу почали товаришувати. Ну, це було років, мабуть, десь приблизно 7. У мене є всі книги, ну, і зараз я сподіваюся, що він мені її подарує. Я знайомий з Волощуком, мабуть, років 5-6, може, більше. Він до нас приїжджав в Суми не один раз. Я давно слідкую за його подорожами в інтернеті, він пише в Фейсбуці. Книжок ще не читав, першу купив, щоб його підтримати, а я більш слідкую в інтернеті. Зараз письменник працює над 10-ю книгою. Вона буде не про мандрівки, а про жіночу футбольну команду «Легенда Чернігів». У 2020 році він планує 8 мандрівок на Балкани, країнами Балтії, а також до Фінляндії, Швеції та Норвегії. У Сумах підбили книжкові підсумки року. Говорили про них сумський письменник Владислав Івченко та критикиня та літературознавиця з Харкова Тетяна Трофименко. Говорили про те, що захопило або розчарувало у сучасній українській літературі. Бачимо ще літератури. Тобто прекрасним симптомом, я вважаю. Рік був для, ну, в цілому для української літератури досить такий плодючий. Успішний, не те, щоб з'явилися якісь такі дуже яскраві нові автори, хоча і є і нові, але, в принципі, ті автори, до яких вже всі звикли, вони вийшли з хорошими книжками. І, ну, і найголовніше, що мені подобається, що це такий досить, як сказати, досить такий широкий вибір. Тобто, хочеш читати українські детективи? Будь ласка, хочеш читати українську фантастику? Будь ласка, хочеш читати там, ну, умовник, там, український жіночий роман? Будь ласка. 2019 рік – це такий рік перемоги жінок в літературі, як на мене. Тобто для мене найсильніші три книжки цього року – це роман «За спиною» Гаськи Шиян про жінку, бойфренд якої пішов в зону військових дій. Це «Добрі новини з Аральського моря» Ірени Карпи, також про долю різних жінок у сучасному світі. І це роман «Доця» Тамари Горіха-Зерня, яка розповідає про жінку, яка живе у Донецьку, яка протистоїть, власне, окупантам саме на тій території. От такі три книжки, дуже різні, насправді, за стилем, за способом подачі матеріалу. Поезія цього року слабша, ніж була, ну, навіть торік. І хоча, в принципі, є досить цікаві книжки там відомих поетів і Катерини Калитко, і Бориса Херсонського, і Мар'яни Савки, і цікаві книжки молодшого покоління, але от такого вибуху, так, який би привернув увагу більшості читачів, цього року в поезії не відбулося. Спортсмени збірної команди області зі стрільби з лука готуються до чемпіонату України. Він відбудеться у Харкові наприкінці січня. Також на спортсменів чекає низка змагань, після яких формуватиметься національна збірна, що поїде на Олімпійські ігри у Токіо 2020. Олександр Качанов побував на тренуванні наших лучників. Сьогодні в день на тренуванні займалися Олексій Гудбін та трійка дівчат – Євгенія Чібісова, Ірина Хочина та Євгенія Бадуліна. Зараз спортсмени готуються до змагань у Харкові. Ми маємо можливість тренуватися взимку на довгих дистанціях. Дистанціях, які стріляються влітку і які будуть стрілятися на Олімпійських іграх. Тому завдяки такому манежу ми єдині в Україні, хто має таку можливість. І в січні, в кінці січня буде проведено чемпіонат України вже на цій дистанції, і сумські спортсмени приїдуть з великим гандикапом, з великою перевагою, тому що треновані на цій дистанції. Уже тренірований на цій дистанції. Олексій Гунбін та Євгенія Чібісова, перші номери збірної команди Сумської області, говорять про умови тренувань. У нас дуже гарні умови для тренування, бо 70 метрів в Україні можемо стріляти лише ми з нещодавнього часу. І це дуже велика перевага перед усіма іншими спортсменами України. Є дистанція, є освітлення. Нема вітру, все добре. Нас могло б тут і не бути, і ми могли б стріляти в тирі на 30 метрів. А це ніяк не допомагає в підготовці до змагань такого рівня. Тому дуже круто, що у нас є можливість стріляти тут. Виділено гроші, час. І, як я раніше казала, це велика перевага над іншими командами і областями. Преимущество над другими командами і областями.
Починаючи з чемпіонату України у Харкові наприкінці січня, на спортсменів чекає низка змагань, на яких формуватиметься збірна команда України на Олімпійські ігри у Токіо 2020. Олександр Качанов, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Наступний випуск менш аніж за 2 години. Побачимось.